Да, по-моему, русь, по-моему, русь. Будь ласка. Merci. La rencontre d'aujourd'hui a d'autant plus de signification. Je remercie Bernard Henri Lévy et au moment où la réunion se tenait. Nous... Certes, il y a des liens historiques, culturels que nous connaissons, une autonomie qui a déjà été reconnue à la Crimée. Бо одна справа історичні зв'язки, вже визнана автономія Кримської Республіки. Mais il ne peut pas y avoir de consultation sans que l'Ukraine elle-même ait décidé de l'organiser. На фонду так і власні кошти, які можна було від санкцій були прийняті, однакові заходи були прийняті. Et le cadre dans lequel la communauté internationale, l'Europe et la France doivent travailler, c'est l'intégrité territoriale de l'Ukraine. Oh, le mec. І нам, українцям, надзвичайно важливо, що ми сьогодні чуємо голос об'єднаної Європи на нашу підтримку, голос Сполучених Штатів Америки і голос всього світу. Україна, ми з вами. Обговорилось найважливіше питання, яке стоїть на сьогоднішній день у світі, це збереження миру і ні в якому разі не розв'язання конфлікту, який може відбутись на території України. Обговорилось питання того, що будь-які проблеми повинні вирішитись мирним шляхом, шляхом переговорів і ні в якому разі не допустити того, щоб було військове протистояння, щоб пролилась кров. Я